Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Добрий вечір. Шансів на прийняття бюджету 2014 цього тижня залишається дедалі менше. У перший робочий день в новому році Верховна Рада так і не запрацювала. Трибуну парламенту продовжує блокувати опозиції. Її лідери наполягають, спочатку влада має виконати їхні вимоги. Поки цього не станеться, розгляду кошторису в сесійній залі планують не допустити. Ми сьогодні звернулись до голови парламенту, розуміючи, що не він приймає рішення, піти до Віктора Януковича і пояснити йому, що якщо рішення про відставку уряду і відставку Захарченка не буде прийнято, то в найближчий час ми отримаємо другу хвилю протистояння. Лідери опозиції, намагаючись будь-якою ціною втримати євромайданівці на Майдані, намагаються показати, що вони що зроблять. Тому й заблокували роботу, хоча причин тут просто немає. Кабінет міністрів затвердив склад оргкомітету та план заходів щодо головування України в СНД 2014 року, повідомляють у Міністерстві закордонних справ. Зокрема, ради глав держав СНД заплановано на травень та жовтень. Міністри закордонних справ, економічна рада співдружності засідатимуть у вересні, а ради міністрів закордонних справ – у жовтні. Серед основних пріоритетів головування – енергетика та торгівля. Київ протягом року налагоджуватиме схеми співпраці та вирішення суперечок. У планах підписати угоди про транзит трубопровідним транспортом, торгівлю послугами та скасування експортних мит. Основним пріоритетом в даному контексті є розвиття зони свободної торгівлі в рамках СНГ. Как мы уже знаем, ответственным за данное направление назначен вице-премьер Юрий Бойко, который будет заниматься всеми вопросами с ней связанными. Для Украины это действительно является сейчас наиболее важной проблемой, так как сейчас речь идет о том, чтобы максимально расширить рынки, на которые бы могли претендовать товары, которые производятся у нас. Мінрегіон хоче позичати на доступне житло. Кредити братимуть з наступного року. І не лише у державних, а й у комерційних структурах. Про це заявив глава відомства Геннадій Темник. За його словами, нині на програму здешевлення житла виділили 50 мільйонів гривень. Так само, як і торік. Хоча усе залежатиме від того, у якому вигляді ухвалять бюджет 2014. Нині міністерство домагається збільшення фінансування. Нагадаю, за підрахунками радника голови ВР Ігоря Лисова, аби програма ефективно розвивалася, обсяг фінансування необхідно збільшити в 10. Ми піднімаємо зараз питання, Мінрегіон, нас підтримують народні депутати, щодо можливості збільшення цієї цифри, так як у нас дуже багато бажаючих, саме і по місту Києву, в тому числі, саме по програмі доступного житла. І це, я думаю, знайде відображення, нас підтримує і профільний бюджетний комітет щодо можливості збільшення обсягу фінансування по цій програмі. Вітчизняні аграрії погрожують не засівати українських полів, а все через неповернення їм податку на додану вартість при експорті зерна. Мовляв, не мають грошей для закупівлі насіння. Кажуть, тогорічний рекордний врожай продали майже за собівартістю. Нині, кажуть аграрії, держава заборгувала їм близько 9 мільярдів гривень. Українським аграріям у 2011 році при прийнятті податкового кодексу пообіцяли, що цю норму беруть на 2 роки тимчасово, бо є проблеми з державним бюджетом. Ці 2 роки минули, зараз в державному бюджеті знову ж таки не передбачили норму відшкодування ПДВ для українських аграріїв. На Рівненській та Запорізькій АЕС збудують комплекси з переробки радіоактивних відходів. З території Одеської області вивезуть останню партію меланжу. І через глобальне потепління частина Херсонщини опиниться під водою. Подробиці в добірці регіональних новин. На території Рівненської атомної електростанції постане комплекс з переробки радіоактивних відходів. Його спорудять за 1,5 року. Кабмін уже затвердив кошторисну документацію. Будівництво обійдеться у понад 250 мільйонів гривень. Аналогічний об'єкт зведуть і на Запорізькій станції. Раніше відпрацьоване ядерне паливо вивозили за кордон. Згодом планувалося створити єдиний централізований могильник. Тепер, аби мінімізувати шкоду для довкілля, кожна АЕС матиме власне сховище.
Територію Одеської області вже за місяць повністю очистять від високотоксичного меланжу. Ракетне паливо вивозитимуть до Росії. Передостанню партію вже відрядили. Процес вивільнення від небезпечних сполук військ Прому розпочався торік. Після його завершення розформують єдиний регіональний батальйон хімзахисту. Кошторисну допомогу надає Організація з безпеки та співробітництва Європи. Крім того, програму утилізації українського меланжу додатково фінансують 9 держав Старого світу та Сполучені Штати Америки. Якщо тенденція кліматичних змін залишиться сталою, менше ніж за 20-ліття частина Херсонщини піде під воду. Такого висновку дійшли тамтешні екологи, послуговуючись аналізом прогнозу глобального потепління, зробленим ще 20 років тому. Якщо ж зробити поправку на сьогодення, то ситуація ще критичніша. Причому такі заходи, як берегове укріплення чи намивання піску, не дадуть особливого результату, хіба що відтермінують природний катаклізм. Так чи інак доведеться переносити частину значущих об'єктів подалі від морського узбережжя. Уряд США стурбований перемовинами між Іраном та Росією про обмін нафти на товари вартістю 1,5 мільярда доларів на місяць. Про це заявила офіційний представник Ради з національної безпеки Кейтлін Хейден. Вашингтон переконаний, це не відповідає домовленостям, досягнутим під час переговорів про скорочення ядерної програми Ірану. Тегеран планує поставляти до Москви до 500 тисяч барелів нафти на добу в обмін на товари після зняття санкцій на експорт іранської нафти. Це сприятиме збільшенню експорту нафти Іраном, який скоротився на понад 50% через накладені раніше економічні санкції. Нагадаю, санкції західних країн мали змусити Тегеран переглянути свою ядерну програму. В Єгипті розпочався дводенний референдум щодо нової конституції. Нова версія основного закону має замінити собою ухвалену при президентові Мохамеді Мурсі за кілька місяців до військового перевороту. У разі позитивного рішення в країні мають відбутися нові вибори. Плебісцит триває при підвищених заходах безпеки. Над проєктом нового документу працювали 50 членів спеціально створеного комітету, серед яких лише 2 представники ісламістських партій. Колишній правлячий рух брати мусульмани, які тепер вважають терористичною організацією, бойкотує референдум. Влада побоюється спалахів насильства. Блокування міністерств вже другий день поспіль. У Таїланді опозиціонери, що вимагають відставки уряду, зупиняють роботу державних установ. Радикальна частина мітингарів погрожує штурмувати столичну фондову біржу. До того ж, у Бангкоку заблоковані 7 великих магістралей. Таким чином, мітингувальники домагаються відставки уряду ще до запланованих на початок лютого дострокових виборів. Міністерства та Центральний банк Таїланду працюють з альтернативних офісів. Опозиціонери не дають змоги урядовцям дістатися своїх робочих місць. Сама ж прем'єрка Інглак Чинават вже другий день змушена працювати у приміщенні Міністерства оборони, що розташоване на околицях Бангкока. Мітингарі вже заблокували частину урядових установ та продовжують зміцнювати позиції. За 2-3 дні ми закриємо всі урядові установи. Але якщо вони залишаться непохитними, ми будемо блокувати роботу не лише прем'єр-міністра, а й усіх міністерств. Тому я ще раз закликаю Чинават та її уряд добровільно піти у відставку. Інглак Чинават вкотре закликала опозицію до мирних перемовин, а громадян до терпіння та порядку в країні. Дострокові вибори в Таїланді заплановані на 2 лютого. Та Чинават заявила, готова обговорити наближення дати перегонів та піти на поступки опозиції та народу. Я закликаю опозицію до співпраці, до спільної участі у реформуванні. Я не тримаюся за своє крісло, я тримаюся за демократію в країні, а демократія належить народу. Протести у Таїланді розпочалися ще наприкінці 2013-го. Через безлади в країні щонайменше 7 людей вже загинули. Нагадаємо, опозиція та мітингувальники вимагають відставки чинного уряду на чолі із нинішньою прем'єркою Інглак Чинават. Адже переконані, на її політику та дії чинить тиск брат і колишній прем'єр Таксін Чинават, що перебуває у вигнанні.
І на цьому у мене поки що все. Залишайтеся з нами. Бажаю вам затишного вечора разом із першим діловим.